Аварія сталася на об'їзній дорозі біля села Зайчевське. До поліції надійшло повідомлення, що у Вітовському районі, поблизу села Зайчевське, на об'їзній дорозі, у автомобіля МАН відчепився причеп, який був завантажений насінням соняшника. Він виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з автомобілем Kia Sorento. В результаті зіткнення причеп перекинувся, а легковий автомобіль зайнявся. На місце події прибули співробітники оперативно-диспетчерської служби Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Двох дорослих доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги, де вони пройшли обстеження, отримали необхідну медичну допомогу. Одного з пацієнтів дорослих було в той же день направлено на амбулаторне лікування подальше. Трьохрічну дитину госпіталізовано до обласної дитячої клінічної лікарні, було прооперовано. Наразі один дорослий і один маленький пацієнт знаходяться в лікарнях, де отримують необхідну медичну допомогу. Є всі необхідні ліки, вони всім забезпечені. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує поліція. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.